Прем'єра легендарного фільму «Татарський триптих» вже незабаром на телеканалі АТR. Стрічку відомого режисера Олександра Муратова наш канал показуватиме на мові оригіналу, на кримсько-татарській. І хоча прем'єра фільму відбулася ще у 2004-му, увесь цей час стрічку транслювали у перекладі українською та російською. Однак вже незабаром глядачі АТРу уперше зможуть подивитися кіно рідною мовою. «Татарський триптих» – це цикл із 3 частин, знятий за мотивами новел українського класика Михайла Коцюбинського. Фільм розповідає про 3 кримсько-татарських жінок. Героїні мріють про кохання, однак сувора реальність перекреслює усе. Події розгортаються на початку ХХ століття в Криму на фоні мальовничої краси Кримських гір та Чорного моря. Режисер стрічки зізнається, намагався передати колорит та національні традиції кримських татар. У фільмі знялася зіркова плеяда кримсько-татарських акторів, серед них Ільзара Баталова, Ахтем Цейтаблаєв та Ельмар Аблаєв. Це новели Коцюбинського, який геніальний український письменник. І тільки завдяки тому, що це Коцюбинському, мені вдалося нарешті пробити. Я багато років пробивав цей проєкт, не міг пробити навіть в незалежній Україні. Я просто дуже радий, навіть щасливий, що нарешті буде показаний фільм цей «Татарський триптих» кримсько-татарською мовою. І тепер дуже хочу, щоб ви подивилися.